Росіяни вже заходили в місто. Був трупний запах. Горіли тіла, і все це розбросано було просто по дорозі. І ми в один день опиняємося в окупації. Кажу, я не буду опускати ні руки, ні голову перед вами. Город просто на деби встав. Почали стріляти вгору, а людей це не лякає. І тебе нічого не зупинить? Я казала ні. Працювати на Росію не буду. Дуже багато людей так просто зникли. І я розумію, що мене везуть на розстріл. Ми тут загинемо, то хоча б люди будуть знати, що хто тут жив і як ми тут були. До війни я жив в Маріуполі, займався бізнесом, займався якимись стартапами там. В мене був нічний клуб, «Ево» називався. І місто розвивалося, все було добре. Будували плани, що будемо робити на наступний рік, через 2 роки. А потім прийшла повномасштабна війна. Вже люди збиралися уїжджати, хтось залишався. Але коли я поїхав в Волноваху, а це за батьками і за братом, у брата вагітна жінка і 2 дітей, то тоді я побачив, що це не зупиниться. Коли я вже їхав, то вони якраз йшли. І тому я вже чув, і я бачив, як це відбувалося. Як це гупало і машину трясло. Короче, ребята, не знаю, так я уже музыку наваливаю в машине, чтобы не слышать это. Рука просто трусится. Тоді я вже приїхав, я тоді сказав брату, що я їх забираю і все. Моя родина жила на той момент в Києві. Я кажу, давайте збиратися, виїжджати. І тоді вперше ми так всі разом загрузили все, що купили, все, що і поїхали на Івано-Франківськ. По дорозі з Києва до Івано-Франківська мені дзвонили, ще був зв'язок з Маріуполя, і дзвонили співробітники з клубу. І я сказав, що я повернуся. Вони кажуть, точно повернетеся? Я кажу, та повернуся. Я тоді не бачив, я не розумів, що Маріуполь буде в оточенні, і ти не так просто буде приїхати. На момент повномасштабного вторгнення я працювала виконуючи обов'язки директора Димирської центральної селищної лікарні. Виїжджати думки в мене не було. Я розуміла, що треба буде комусь давати раду людям, і хворим, і пораненим. І також я розуміла, від мене, як від керівника закладу, залежить, чи буде вона працювати, чи ні. Розраховувати не було на кого. Вийшли на вулицю, постріли спочатку з кулемета і постріли об щось желізне. Потім з танка. Було чутно, що це з танка, бо великі снаряди. Недалеко біля лікарні знаходиться вишка Інституту геофізики. І вони вважали, що там весь зв'язок знаходиться, і вони її розстрелювали чомусь із танків, з кулеметів. І в той день під'їхало дуже багато бронемашин. Одна за одною ці здоровецькі тигри. Вийшов з одного з них офіцер. Я щось працювала всередині приміщення і чую, кричить
всем к стене, буду разговаривать только с главврачом. Ну, вийшла я, що було робити? Вийшла, думаю, спробую якось розмовляти. Перед ним буряти, і один із них кричить: голову опустіть, руки опустіть. Я стала, подивилася, кажу, я не буду опускати ні руки, ні голову перед вами. Згадала йому, що мене дядько мій рідний був військовослужбовцем в Радянському Союзі, офіцер радянської армії, про те, що дід воював у Велику Вітчизняну. Сказала йому, що вони, коли йшли колоною по Димиру, а вони на кладовищі на Димирському похоронені, якраз на самому горбаку. Вони в гробах переверталися. Спитав, чого. Ну, кажу, не від щастя, а від сорому. Я їм сказала, що до нас в лікарню зброєю ніхто до вас не заходив, ви не зайдете і після вас не зайдуть. Лікарня цивільна, і не треба тут бігати із зброєю і лякати людей, які вже і так від вас постраждали. Ну, мені 57 років, ну, я вже ж багато трошки прожила і трошки побачила. Ви знаєте, вовк собаку не боїться. Я не могла собі дозволити їх боятися. Навіть якщо десь був внутрішній страх, я не могла собі такого дозволити. Ну, треба було їм показати, що ми тут хазяїни на своїй землі, а не вони. Я живу в селі Казаровичі. Це десь в метрах 800, кілометр від траси Димир. Голе поле. Я, дружина і кішка. І от зранку прокинулися від шуму за вікном. І, подивившись у вікно, побачили колони техніки. Бачили БТРи, на них сиділи солдати, повно солдатів, дуже багато. Згодом наступний, по-моєму, день вже полетіли і літаки. Чутно, як зі сторони Димира щось стріляє, і потім в мене на полі, буквально в 50 метрах, воно розривається, там теж. Старались не висовуватися або десь за стінкою стояти. Тобто воно почалось вже з перших днів. Росіяни приходили до нас по вулиці, заходили в кожен двір, перевіряли кожних хлопців, чи є наколки, чи вони, як ви там казали, нацисти чи щось таке. Некоторих навіть били. На полі почали стріляти. Чуть видно було, як летять красні фігнюшки. Ми потім 26-го зранку вирішили поїхати подивитися, що там. Вона об'їхала всі блокпости, везде побувала, де тільки можна було. Дивилась, де вони ставали, де яка техніка їхня була. І передавали, поки був зв'язок, все нашим. Вона не присідала. То там десь знайшла, треба пойти. Там патрону трохи набрали. Там те, що було в їх, і можна було забрати, ми все збирали. На Західній Україні я купую бус, і наступний ранок я вже виїжджаю на Маріуполь. Мене перший раз загружала церква в Чернівцях. Мій бус просто почав наповнюватися гуманітаркою, тобто вони повністю загружали. У мене навіть запаски не було, вони навіть мені запаску з ключом купили. Тому що в мене нічого не було. У мене було бажання їхати, і з'явився бус. Загружають повністю. Я загрузив його просто під саму зав'язку. І вони кажуть, чи ми можемо допомогти? Я говорю, давайте ви за мене помолитесь. І я говорю, помолитесь так, щоб коли я їхав, Бог розположив людей, які будуть бачити цей бус. І мене не розстріляли.
Вони дали мені 6 Біблій Нового Завета. Таких. Я їх розтикав, думаю, так, якщо сюди попаде, там десь фільм побачив. Ну, тобто, ви розумієте, рівень підготовки до війни. Тобто, я нічого не знаю. Я Біблії всовываю, якщо там десь щось попаде, то хоча б в книжці застрянет, як в фільмі. І виїжджаю на Маріуполь. Надеюсь, что все получится и привезу все необходимое. И, конечно же, на всех это не хватит, и буду стараться привозить как можно чаще. У мене перший блокпост, мене питають наші в Запорожжі, куди ти їдеш? Я кажу, до Маріуполя. Він каже, ну, місто закрите, ти не приїдеш. Я кажу, чого це? А я новини не дивлюся. У мене не було жодного телеграм-каналу з новинами. Я повністю не дивився телебачення, тому що це мені заважає. Заважає правильно приймати рішення. Кажу, та проїду. Далі всі блокпости теж саме казали, які я проїжджав. І потім в Оріхові це останній блокпост. І я, коли вже починаю їхати. Да, ребята, теперь я знаю, что такое, когда сжалось. По-другому не скажешь. Я просто в шоку. Я почав бачити міни, дорога вся осипана цими мінами була. І ти думаєш, це тільки початок, я ще туди не приїхав. Я думаю, ну все, хана. А потім думаю, Міша, чого ти туди їдеш? Тобі що, більше всіх треба. 4 дітей, куди ти? Завжди я себе ще заспокоював, я уявляв обличчя моїх людей, співробітників, які побачать, що я приїхав за ними. І я їхав і молився. Я стільки, мабуть, не каявся, не молився, мабуть, за все своє життя, скільки я зробив там за період 20 кілометрів, поки я їхав від українського поста до цього. І я бачу вже шеврони. Що це росіяни, я думаю, зупиняють мене, виходять там з посадок, там якийсь БТР стоїть, там ще щось. Наводять на мене всю цю зброю. Заглуши двигатель и передай документы для проверки. Я такий пам'ятаю, що в мене першому не розстріляли. Вже добре. Лікарів працювало на час з 24 лютого 8 чоловік. Хірурга на той час у нас не було, анестезіолога не було. Ті лікарі, які потрібні, їх не було тоді. Я розуміла, що треба підготувати операційну на першому поверсі, функціональні ліжка і операційну резервну в підвалі лікарні на випадок, якщо раптом буде пошкоджена лікарня, щоб було де сховати людей, які там перебувають. Лежали хворі з інсультом, лежали хворі з гострою серцевою недостатністю, лежав в терапії чоловік з пневмонією, в якого була низька сатурація, йому теж треба була киснева підтримка. Була дівчинка приблизно 13 років з села Катюжанка. Дідусь посадив в машину її батька, хотів їх вивезти з цього села, бо село було окуповане. І росіяни розстріляли машину. Дідусь і батько дитини загинули. Дівчинку підібрали місцеві, вона виповзла якимсь чудом з машини. Доправили її до місцевої церкви, і наступного дня батюшка місцевої церкви Катюжанської привіз її в лікарню. Удала із себе мертва, аби вижити. 13-річну Дарину Півторацьку разом із рідними обстріляли російські військові, тільки-но окупувавши Катюжанку на півночі Київщини. Починають звідки ти, що ти там. Я пояснюю, що я їду до Маріуполя, що больной. І вони не знали, що зі мною робити. Виходи з машини. Вони кажуть, відкрийте бус.
А я пам'ятаю, там отак нагрузив, навели на мене цю зброю. Думаю, хоч би там нічого не упало, хоч би там з цього буса нічого не вилазило, тому що вони всі на нервах. Вони підходять ближче, дивляться, гуманітарка, там, починають лазити, і їхній, так я розумію, командир відходить. От. Зв'язується з кимось, не знаю, що зі мною робити. От. І со мною стоїть росіянин, ну, молодой солдат. І він мене питає, а коли це все закінчиться? І в мене перше, я говорю, говорю, тобі видніє. От. Я говорю, не знаю. В мене забирають блок сигарет. Він каже, їжджай сюди, укроп там. Думаю, все. Зараз головне, щоб пропустили і поїхав далі. І потім командир каже, проїжджай, коли ти відвезеш гуманітарку, обов'язково зніми на відео, що ти нікому не віддав військовим, що це для цивільних. От. Ось чому я все знімав. Таким чином, один блокпост, інший блокпост. І я вже під'їжджаю до Маріуполя. Чим ближче я під'їжджав до Маріуполя, тим гірша була ситуація. Були трактора, комбайни і військова техніка. Все це горіло. І я розумію, що там люди були. І горіли тіла, і все це розбросано було просто по дорозі. Я пам'ятаю, що я під'їжджаю, і я просто бачу, як місто, такі димки. Там щось димиться, там, вдалеке. Ми переночували в підвалі, там, звичайно, сиро. На ранок ми проснулись. Це було 1 березня і випав сніг. Ми вийшли, затопили грубу і, щоб зігрітися, просто полягали спати. Я був на 2-му поверсі, жінка з кішкою на 1-му. І десь близько години дня туди прилетів град, ракета. Вона влучила прямо у той дах, під яким я був. Мене викинуло звідти, мене викинули там через драбину, все. Коли очнувся, все горіло, і в домі був газовий балон. Я виповз звідти і кричу, тікаємо, бо зараз буде вибух. І був дуже у важкому стані. Дружина також звідти виповзла, в неї уламки із трусок. Я нічого не чув, я не чувствував болю. У мене була куртка, яка була пробита, і з неї текла кров. Воно все, я руку туди, в мене через дірку, куди влетів уламок, виривалося повітря. Тобто, коли я дихав, це була дірка, туди б воно пройшло все це. Коли я вперше приїхав вже в Маріуполь на клуб, і вийшли всі, зустріли, ми вигружали бус, вигрузили, і потім вже я кажу, де тут підвал, тому що я не розумів, де люди. Він каже, в кожному підвалі. І я почав біля свого клубу, на ПГТУ пішов, подивився, там діти були. Для мене було дуже важливо саме діти. Ми багато обійшли бомбосховищ. І в кожному бомбосховищі я ще не бачив, ми в жодному не були, в підвалі, де не було б дітей. Я коли бачив десь маленьке щось свернуте, я до нього навіть не підходив. Я дуже боявся побачити мертву дитину. Для мене це все було. І я почав по Маріуполю їздити по бомбосховищам, ходити. І коли я прийшов до драмтеатру, ми піднімаємося, там дуже багато людей було. Но на верхньому поверхі, там, де були гримерні, там це все, верхній поверх, він повністю був віддан для дітей і для
кормящих, мам, беременных. Вот, я еще поднимаюсь, там, они ще сплять, там, я там приносив їм згущенку, яблуки. От. Ну, коротше, все, що таке, що могло допомогти саме матері пережити, там, щоб лактоза була, ще щось, от, то ми приносили на драмтеатр. Там дуже багато було дітей. І я казав там їхнім чоловікам, там, говорю, пускай приходьте до нас. На бомбосховищі у нас були дежурні, були люди, які стояли на вході, слухали повітря. Якщо літак летів, то подавали команду і всі ховалися. От. У мене були такі віпки, ми їх переобладнали під кімнати. В цих віпках були жінки з дітьми, вагітні. От. Ми старалися, щоб там було тепло, тому що все приміщення нагріти дуже важко. А в тих кімнатках ми могли. І спочатку була одна кількість, а коли я приїхав і почав їх привозити, нам прийшлося збільшити приміщення. 9 березня скинули бомбу на ПГТО. Да, це бігім. Вниз спускай. Все нормально? Це пізд... І от це був такий момент, коли я побачив дуже багато. Та я побачив і смерть, як люди помирають, і як діти кричать. Понимаете? І в той момент ти так зламався. От щось змінилося в іншу сторону. Я надеюсь, что детки сохранятся. Это пи***ц просто. У меня слезы наворачиваются, дети плачут, боятся. Я надеюсь, что Боженька сохранит их, и все будет хорошо, потому что это ужасно. Это ужасно. Вот. Мы стараемся, мы сделаем все. Коли всі спали, я просто сидів і писав, і думаю, появиться зв'язок, якщо ми тут загинемо, то хоча б люди будуть знати, що хто тут жив і як ми тут були. І я пам'ятаю, як і дитина плакав. От. А потім ти вже вранці просто всім ходив, посміхався, там, улыбався, з дітьми грався. От. Такий весь позитивний, але вночі це просто ти вилівали та все і десь в куточку. Коли дружина побачила мій стан, вона подзвонила в швидку допомогу. Але відповіли, що вони не виїжджають. Якщо хочете, везіть його до нас самі. Прийшли сусіди, прибігли сусіди і почали шукати мене, то вони по крові просто пішли і спустились у підвал, і там мене знайшли. Погрузили вони мене в багажник машини, і в такому стані просто вже повезли у лікарню. Їхати було дуже небезпечно. Навіть будь-яка дорога, там все рівно ти натикався, там, де вони стоять, їдуть або де вони є. Це до Димира, це ще й назустріч, цивільна машина. Тоді вже вони почали обстрілювати машини, було вже таке. Ми приїхали з чоловіком на трасу, там, де стріляли ночі, а там техніка руська була побита. Мені стало інтересно подивитися, полазити по них. Полізла в одне, нічого, полізла в другий, там ключик був. Взяла, завела машину, проїхала. Далі по полю боялась їхати. Я з'їхала з траси, вийшла, вставила машину заведену руську, поїхали по дядь Валіка. Приїхала Світлана, каже, є Урал. Бензовоз стоїть, підбитий на дорозі. У вас же був перед цим? Кажу, був. Ви ж можете на війні? Кажу, можу. Я согласився, ми поїхали, обходили, подивились. У йому було праве колесо розорване і двері йому десь попали в нього. Кажу, Світа, давай десь у ров або до геофізики, там, заховаємо в лісу. Там, де ліс є такі, посадочки. От ми і почали їхати.
не було можливості виїхати з Маріуполя. Я коли перший раз приїхав до Маріуполя, я ще 6 днів був і знаходився і жив в Маріуполі. Можна було виїжджати тоді, коли росіяни вже заходили в місто. От. Тобто вони вже зачистку робили, там міни і все інше, і вже можна було якось виїжджати. Ну це все одно градини торчали, ще щось. Ці міни, вони все одно залишалися на дорозі. Це було, ризиково. В першу поїздку ми загружалися з бомбосховища. Всі, хто міг, там з дітьми загрузили, а потім я заїхав на драмтеатр. От. І там просто, як це, щоб уявити, це просто люди набивалися і були такі, що просто чіплялися за бус. От просто вони готові були їхати, просто зачепитися, щоб виїхати. Я маленьких самих садили сперед. Мені подарували бронежилет. Цей бронік я знімав і клав біля дверей, біля того, щоб дітей накрити. Тому що, хоча зараз я розумію, що це б не дуже допомогло, але в той момент це хоча б давало якусь надію. І я боявся, що це все на мені. Це відповідальність, ти береш відповідальність і в тебе повний бус дітей і вагітних. Але у людей така була жага до того, щоб виїхати. І я міг виїхати раніше, але так вийшло, що зі мною були ще люди, у котрих була машина, ще щось. І я пам'ятаю, коли ми перший раз виїжджали, я говорю, давайте зараз збираємося, їдемо. А вони кажуть, там Свята була, в неї 2 дітей. Вона каже, я ще не готова, мені треба машину, там акумулятор. І я говорю, ми приймаємо рішення, що я їх не буду залишати, ми дочекаємось їх, я їх візьму разом і ми всі разом поїдемо. І ось так от перший виїзд, я ще пам'ятаю, у нас на бомбосховищі була жінка на клубі. Я пам'ятаю, коли ми виїжджаємо, я кажу, зараз я беру тільки дітей, я повернуся. А потім мені хлопці розказують, кажуть, находили, казали, все, він нас кинув. Він в це пекло не повернеться. І коли я повернувся, і вже її забрав, вона плакала. І потім, коли знов повертався, і кожен раз ти повертаєшся, а вроді ти забираєш, а людей також становиться стільки ж. І таким чином у тебе кожен день ти приїжджав, і наступний день ти їхав. І ось так от ти постійно їздив. І ти вже зупинитися не можеш. Коли мене привезли в лікарню, мені дуже повезло те, що лікар був на місці. І мені прозвучала фраза «ще 15 хвилин, і тебе не було б уже на цьому світі». Пацієнт дуже важко дихав, було проникаюче поранення в легені. Була загроза, що ми втратимо цього пацієнта. Працювали тоді в операційній я і травматолог. Ми розуміли, що йому треба робити оперативне втручання, треба було ставити дренаж у місце пошкодження легені і зупинити кровотечу. Кровотечу зупинили медикаментозно. Як ставити дренаж в легеню, ми, чесно кажучи, не зовсім знали. Знали, яке міжребер'я, знали, на яку глибину. Але ж раніше цього тільки теоретично. Навіть не бачили ніколи в житті, як воно робиться. Кілька днів він був дуже тяжкий, була виражена задишка, низька сатурація. Було дуже важко. Виживу чи не виживу. Тобто, коли ти засинаєш, боїшся заснути навіть, що ти не почуєш біль, ти не позовеш, тобі не нададуть допомогу. 5 разів я заїжджав до Маріуполя. Був період, коли я просто приїжджаю, а місто драмтеатру – кратер залишається. І я тоді пам'ятаю, що ці зетки, це все. Ти розумієш, що тобі ще треба їхати, і
І кожен раз ти їдеш, і ти просто їх бачиш. Вони стоять, вони посміхаються, і ти должен їм посміхатися. І тебе це просто так, от, і ти нічого не можеш зробити. Останній раз, коли я бачив Маріуполь, це просто були чорні 9-поверховки. І саме цікаве, що до цього я був, він не був таким. Ну, тобто, там 2 поїздки назад я бачив ці дома. Вони були ще вцілілі. А зараз я бачу вже ні. І отак от кожен раз, кожну поїздку мою до Маріуполя, я бачив, що Маріуполь змінювався. А коли вже потепліло, був трупний запах. От. Оце я пам'ятаю. Ми коли там перебігали з одного будинку на інший будинок, то я ще так побачив, там, смотрю, там то в коврі когось на лавочці залишили, замотали, то ще щось. Ну, це ті, кого побачили, кого хтось рідний поруч і зміг це зробити. А були ті, які залишились у підвалах, і вони загинули. От. Дуже багато старіків загинуло, змерзли, от, або загинули від сердець. Ну, таке не кожен витримає. Шосту поїздку я заїжджаю в Маріуполь, і стояв блокпост. На блокпості мене саджують, заводять в такий контейнер. І там був ще один чоловік зі своєю дитиною. І я пам'ятаю, що він достав пістолет і почали його бити, там щось в нього в телефоні було. І я пам'ятаю, що вони упакували їх вдвох, сина і батька, от, в контейнері. А мені кажуть, зараз поїдеш. Я говорю, то мені треба вигрузити, віддати людям гуманітарку. Говорять, нічого нам не треба вашого, їдьте обратно. Я кажу, ми хочемо віддати людям, поїхати, вже віддати, ми привезли. Він каже, я тобі що непонятно сказав, от, ще раз здесь увижу, говорить, можеш отсюда не уїхати. І все. Я тоді зрозумів, що все, тобто вони вже не пустять українську гуманітарку, от, і волонтерів. І ось так от в мене була шоста поїздка, це якось остання, я не збирався їхати більше. Було дуже холодно. Біля мене лежав Андрій, який також отримав польове враження в нижню частину тіла. 4, здається, мені було рожениці, народжувалися діти. Хлопці лежали з кулями в ногах, з ногами перебитими. Був з Демидова хлопчинка, якому окупанти прострілили ноги, заставляючи танцювати. Обидві ступні, дуже важкий тоді був. Був обгорілий Сергій, якого привезли, в нього кістки торчали. От. І він повністю, вони горіли з жінкою, обстріляли їх машину, і жінка згоріла, здається, біля нього, коли це сталося. По ночам я не спала практично. Світла не було, солярка залишалося зовсім мало. Рентген-кабінет, лабораторне обладнання, і УЗІ. Все це забирало дуже багато електрики. Пального запасу не було. Тобто там було, скільки? На день роботи, на 1,5 дня, на 2 максимум. А це було питання життя і смерті. Без нього, не було можливості. Я не знаю, просто не вижили би все. Все волонтерство – це як динамо-машина, колесо, воно закрутилося, і дуже важко зупинитись. Вроді тобі не треба нікуди їхати, але щось треба робити. І так продовжилась допомога сім'ям, яких евакуював. Потім в нас поїздки по Київській області, ми проводили дитячі мероприятия, ярмарки і допомагали людям. І ось так от, вроді би, ти постепенно зупинявся. От. Но це, виходить, не зупинявся, а просто ми всі чекали, коли щось зміниться. 7-ма поїздка в мене почалася з плану. От. План, який я нікому не озвучував, якому я нікому не казав. Єдине, що я зробив, це я записав відео, в якому звернувся до людей і сказав, що їду на Азовсталь і хочу забрати звідти дітей.
Ребята, всем привет. Я еду в Мариуполь на Азовсталь. Вы знаете, ситуация по Азовсталю. Он находится в окружении, под обстрелами. Там очень много мирных жителей. Деток, женщин, раненых. И я хочу попробовать туда проехать и забрать. В той момент Азовсталь мені нагадував Маріуполь, коли мені всі казали, що туди не можна проїхати. І тому я вирішив, що я зможу це зробити. І в мене був план, який я сам собі вигадав, який я сам собі вже зробив. І я вже, як і в Маріуполь, коли їхав, хеппі-енд, все добре, я забрав дітей. А чому дітей? Тому що я побачив, що відео попалось мені, де дуже багато дітей було. Як діти в підвалі поранені. І я боявся, що просто в один прекрасний момент все це завалиться, засипеться вход, вони просто зальють бетоном і скажуть, що там нікого не було. Я за це переживав. Я попросив волонтерів доєднатися до колони, щоб ми разом з колоною поїхали. І колона не збирається. Волонтери не захотіли поїхати. Одні приїжджали, казали, що в тебе з кимось там домовлено. Я кажу, ні. А як ти їдеш? Я говорю, отак от їдемо. І на перше число до мене доєдналися тільки прості люди, які хотіли просто поїхати рідних забрати. І ось так от у нас з'явилась колона цивільних машин. Тут останній блокпост, я кажу, що їду на Азовсталь. Він каже, почекай, подожди. Визивають кого-то, приїжджає машина. Мені кажуть, їхати за цією машиною, я їду. Приїжджаю в якась будівля, мене заводять. І починається оце, я бачу людину, яка в мене курила на клубі кальян в Маріуполі. І ця людина починає просто, да я знаю этого коммерса, он азовцам постоянно скидки делал, у него постоянно на клубі. І я розумію, що все, мені Ми їхали до їхньої БМП, їздили, і танки їздили. Вони їздили, але ж вишка на дверях нарисована. БМП на нас повертало, я викручував руля, повертав, щоб вишку були, побачили. Все, вони поїхали далі, ми собі по дорозі, по траві так ховали, щоб і сліда ж не було. З бетонки з'їхав і по пахоті вже поїхав далі. І ми його дорогу загнали в ямку, в кущі, так, щоб заховати. Адреналіну попало добре, приїхали і ноги трусилися. Як ми тільки заїхали, ми навіть ще не встигли накрити, а вже почали 2 вертольоти літати і шукати. Це бензовоз. Ми покинули його і втекли. І потім, коли за столом сидимо, і інші вже такі, які починають допрос вести, куди ти їдеш? Я говорю, на Азовсталь. Ти що, Путіним договоришся? Я говорю, ні. Один достає електрошокер, і тут заходять чи ФСБшники, чи вони ще. Вони в масках постійно були. І вони кажуть, оформляйте його і везіть на РОВД, на Нікольське. Ми там будемо з ним працювати. Перший допрос у мене завжди починався з одної фрази. Ти на Азовсталь їдеш? Я кажу, так. І коли вони мене питають, я їм пояснюю, як я це бачу, вони сміються, потім електрошокером, потім взяли мене в машину, засунули, потім повезли, потім трошки побили. І оце все відбувалося, ці допроси з цим електрошокером, вони мене так не допрашували, як інших. Тому що під час цих 3 днів, 3 суток, яких я знаходився на допросах, на всьому, я бачив людей, яких виводили, а потім просто затягували, і вони були непритомні і воняла пальоною кожею. Настільки їх били, настільки їх катували, що просто воняв, був запах пальоної кожи. І потім на наступний день вже приїхав якась людина, всі щось переживали, щось розмовляли,
а ніхто не розумів, чому він приїхав. І так виходить, що мене викликають ще раз, виводять, заводять в кабінет, і він каже: ні, от, ти не їдеш на Азовсталь, з Азовсталя вже вивезли дітей. От, ти їдеш додому і все. І на другий день, як ми його заховали, ходили росіяни і шукали і по вулицях, і до нас приходили і питали: ви бачили? Ні, не бачили. Сидимо вдома, ніхто не виходить. А на слідуючий день подумали, що злить в землю не можна, треба роздати. У мене маленька машинка є, будочка, набрали каністри і з сусідами садили в каністри, грузили і везли на больницю. Ми по вуличках, вона подійшла, де можна було, ну так, щоб на дорогу не виїжджати. А було ж таке, що йдемо і обстріл, то десь на обочині полежиш. Але вставали, втрусились, де й пішли далі. Що могли, те й робили. Бо в больницю ж не тільки в війну ходять, а й так же ж ходять кожен день. Ну, у нас топливо залишалося буквально на 1 добу при режимі максимальної економії – 50 літрів. І тут приїжджає один із жителів, Валік Грищенко. Каже: давайте тару, я привіз солярку. Ну, появу Валіка з соляркою можна було дійсно як дар Божий сприйняти, як якесь справді диво, тому що ми навіть не могли уявити, у кого назбирати пального, щоб забезпечити життєдіяльність лікарні. По дорозі, коли я вже з Нікольського, сів в бус, на одному з блокпосту було 2 дівчини і дитина. От. І їхнього водія, який їхав за ними, просто забрали, а їх залишили на дорозі. От. Я їх просто забрав з собою. І потім, коли ми приїхали в інженерне, це сіра зона між нашими військовими і їхніми. Я познайомився з іншою дівчиною, в якої було 5 дітей. От. Я їх мовив, і я їх забрав, і разом з ними я повернувся. От. Але повертатися було дуже важко, тому що нам треба було їхати знову через Васильівку. На передостанньому блокпосту на виїзд вже до Запоріжжя, на блокпосту ДНР, ми пробули десь 2 чи 3 дні. У нас не було ні їжі, ні води. Це просто поле, дорога. Спека була неймовірна. Діти під машинами валялися. Де було можливість сховатися, там ховалися. В бусі в самому дуже жарко було. Но по ітогу ми приїхали. Мені дуже сильно пощастило, що мене впізнали і мене з цими дітьми пропустили. І так вийшло, що з цього інженерного, може бути, вся ця поїздка була ради цих дітей. Валік, такий, знаєте, він простий хлопець, роботяга, але ж, бачите, здатний на великі вчинки. Пізніше він своїм автомобілем з волонтерами доставляв продукти, перевозив від переправи. Тобто Валіка вклад в Димирі дуже великий, він дуже великий молодець. Я дуже вдячний цим людям. Фактично вони спасли мене і багатьох інших від смерті. Якби не те, що зробили вони, то мене вже точно не було. Не хочеться казати цим людям звичайні слова, а хочеться обняти. І мовчки просто, вибачте, мовчки виразити свої подяки. Після того, як ми закінчили з виїздами, з цими поїздками, почалась деокупація, ми почали працювати саме там, де йшла ця деокупація. Ізюм, Херсон, Куп'янськ, Шарівка – це дуже багато місць. І Бахмут. В Бахмуті ми побудували перший пункт незламності. Це таке місце, де люди можуть просто прийти, набрати води, помитися. Потім, коли ми закінчили такі
прифронтові міста. Для цивільних ми переключились на військових. Тобто і пункти незламності для цивільних, і пункти незламності для ЗСУ. Оце ми останній рік ми саме на це переключилися і цим займаємося.